Закарпаття має свого Зеленського. Незвичне ім'я Рома облетіло перші шпальти інтернет-видань, ЗМІ та масово обговорювалося краянами у соцмережах. Дьоп'єш Зеленський Євгенович, якому вже 3 місяці, п'ята дитина у родині. До слова, учасника АТО, що мешкає в Ужгороді. Я мало політику зараз цікавлюсь. Мені якось все рівно. Ні, нормально. А що ні? Ну, як можна президентом назвати дитину? Не знаю, как даже на этот вопрос ответить. Я б, наверное, нет. Но я помню, где-то в каком-то закарпатском селе в свое время назвали Януковичем, ромского какого-то малого. Ну, это, наверное, тоже ромский, потому что, ну, вряд ли. Ну, как приколу, наверное. Йой, золотой. Цигани, то є цигани. Ми ж ними теж, як і всякої нації, бувають хороші люди, погані. Вони дуже тим хотіли майже угоздати Зеленському. Ну, це, по-перше, фамілія, це не ім'я. У них теж, коли йшли то саме в той час американські фільми, та теж були і Памела, і Джокі, і кого не хочете. Смішні такі, дійсно. Те саме. Це таке, знаєте. Ну, неосвічені люди. А якщо їм то приємно, нехай буде. Я нічого, я кажу, я за всього хорошого. Дайте Бог, щоб нас теж поважали. Крім закарпатського Зеленського, у селищі Середньому проживає Янукович. Хлопчику вже минуло 10 років. Називати дітей іменами політиків – тенденція останнього десятиліття у ромів. А років 30-40 тому користувалися популярністю імена відомих акторів, найбільше індійських фільмів. Це теж цікаво, такий хороший момент і хороший досвід, в першу чергу, для ромської громади. Можливо, дуже важливо для цієї родини або взагалі для ромів, щоб, знаєте, як назвеш корабель, так воно і попливе. Можливо, в цьому випадку воно і дуже важливо. Імена іноді дають щасливу долю для дитини, для людини взагалі. І тому хотілося б в це вірити, тому що є такі традиції, розумієте? Дуже шкода, що громадськість так, знаєте, оцінює цю ситуацію. Достатньо несправедливо. Ми не очікували цього. І варто би оцю толерантність, оця культура, яка є в суспільстві, зберігати її, розумієте? Закарпаття мультикультурний, багатонаціональний край. Олександра, Софія, Анна – для дівчаток, Ростислав, Ярослав – для хлопчиків. Такі традиційні імена найчастіше обирають закарпатські родини у 2020 році. Популярні також біблійні імена та акторів телесеріалів. Ну, вибір власного імені – це абсолютно особисте право. Нема ніяких в українському законодавстві обмежень, ніяких списків заборонених імен чи дозволених імен. Тому це вибір батьків. Для нас головне, щоб була згода між батьками. Якщо нема такої згоди, то додаткові треба документи, рішення органів опіки і піклування. Якщо мама реєструє сама, це вибір абсолютно за нею. До року ще і мама може змінити, якщо без її побажань там щось сталося. До 14 років, якщо фактично дитинка носить ім'я інше, тато-мама приходять до нас, пишуть заяву, виправляємо. Після 14 років дитина вже сама, маючи паспорт, може звернутися до органу державної реєстрації і змінити ім'я на будь-яке, яке бажає. Понад 500 малюків зареєстровані Ужгородським міським відділком ДРАЦУ лише за 5 місяців поточного року. Здебільшого імена батьки обирають дітям під впливом епохи, в якій живуть, зокрема сучасних лідерів і популярних осіб, а також менталітету.